Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Говоримо ми сьогодні про медицину. По-перше, про видатки на медицину, оскільки минулого тижня Хмельницька обласна рада вже затвердила бюджет області. Ми можемо говорити про те, наскільки буде профінансована медицина у наступному році, також про кроки реформування, які нас очікують. А говорити про це ми будемо з Борисом Ткачом, начальником управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, членом постійної комісії з питань охорони здоров'я та депутатом обласної ради. Мої вітання. Доброго вечора. Рада, що ви знайшли час сьогодні бути в нашій студії. І давайте почнемо. Оскільки в нас питання сьогодні таке багатопрофільне, медична галузь у процесі реформування, у наступному році буде багато масштабних кроків, які вже будуть говорити суто про реформу. І це дасть старт змінам у системі фінансування охорони здоров'я. Це позначиться на всіх місцевих бюджетах, на бюджеті Хмельниччини, області і міста, зокрема. Так все ж таки, як позначиться, що чекати, чи вистачить нам грошей наступного року? Прошу ці всі відповіді почути від вас. А глядачам нагадую, що працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є питання до нашого гостя, також телефонуйте, долучайтесь до розмови. Номера телефонів бачите на своїх екранах. Або починаємо. Ну, про те, що якісь реформи чи зміни потрібні, говориться вже давним-давно. І кожен новий міністр охорони здоров'я, який приходив до керма міністерства, він декларував зміни, а, як правило, далі декларації це не просовувалось. Все-таки при цьому міністерстві, яке зараз, зроблені якісь перші кроки. Наскільки вони правильні, ну, це покаже життя. Але ці кроки є. І 2018 рік, він буде роком реформи первинної ланки. Ну, для тих, хто перший раз чує, первинна ланка – це дільничі терапевти, дільничі педіатри, сімейні лікарі. Вторинної ланки, тобто вузьких спеціалістів, суттєво 2008 році зміни не торкнуться. Єдине, що все-таки вже сформовані госпітальні округи, створені госпітальні ради, затверджено склад цих госпітальних рад. На минулому тижні пройшло перше організаційне засідання нашої Хмельницької госпітальної ради. Ну і 2018 рік ця госпітальна рада має аналізувати сферу охорони здоров'я округу, розробляти план роботи на наступні 5 років, тоді, коли вже піде мова про реформування вторинної ланки. Ну і далі отакого аналізу і планування реформа вторинної ланки далі не піде. Що стосується первинної ланки, ну, по-перше, з квітня місяця, з 1 квітня, так задекларовано Міністерством охорони здоров'я, почнеться приписна кампанія. Тобто пацієнти зможуть підписувати декларації з лікарем. Коли це мова йшла про цю приписну кампанію, вже була мова про підписання договорів, підписання угод. Зараз зупинились на підписанні декларації. Тобто пацієнт декларує свою волю, що він хоче обслуговуватись в такого от лікаря. Тобто для тих, хто цікавиться, коли це буде, це почнеться з 1 квітня. Ну, вже багато термінів було. Все ж таки з квітня. Все-таки з прийняттям і підписанням оцих от законів про зміни фінансування вже задекларовано термін 1 квітня. І думаю, що вже тут змін не повинно бути. Зараз декларації, вони поки що ще не вступили в силу, вони є в інтернеті, з ними можна ознайомитись, з їхнім текстом, але вони ще не затверджені. І поки що підписання оцих декларацій між пацієнтом і лікарем не запроваджено. Одним із кроків реформи це буде перетворення центрів первинної медико-санітарної допомоги в комунальні підприємства. Це є одною з основних умов для того, щоб Національна служба здоров'я, яка буде створена, щоб змогла фінансувати оцю первинну медицину. Тобто в кого складаються такі асоціації, що комунальне підприємство це має заробляти гроші, то гроші вони будуть заробляти, але не від пацієнтів, а від Національної служби здоров'я. Тобто у нас первинна ланка лишається на фінансуванні у держави, а вторинна ще на місцевому. Скажімо так, і первинна, що держава частково фінансує. Тобто
Національна служба здоров'я і фінансування ОТ подушне, коли гроші ходять за пацієнтом, воно вступить в дію вже з 1 липня. До того часу фінансування йде за старою схемою. Тобто частково державна субвенція до місцевих бюджетів, частково з місцевих бюджетів. А після 1 липня, після того, як оці новостворені комунальні підприємства, центри ПМСД заключать контракт з Національною службою здоров'я, фінансування буде йти вже за пацієнтом, тобто відповідно до кількості обслуговуваних пацієнтів. Ну і це, як на мою думку, це правильніше. Коли мова йде про 370 гривень, які йдуть за пацієнтом, і хтось думає, що це мало, то зараз на одного мешканця міста на області, на одного мешканця області на первинну допомогу припадає 300 гривень. Тобто 370 – це вже сума вища. Крім того, будуть вводитись коефіцієнти, скажімо так, за дітей до 5 років і за людей похилого віку старше 65 років буде введено коефіцієнт 2. Тобто вже не 370, а відповідно 740 гривень. Два рази більше. Так, два рази більше. Ну і якщо ще хтось думає, що все-таки ці гроші будуть йти в кишеню конкретному лікарю, то все-таки це буде йти на заклад, на центр первинної медико-санітарної допомоги, який вже відповідно до кількості і якості обслуговуваних пацієнтів буде розподіляти і щось на розвиток закладу, на придбання, можливо, якогось обладнання і на заробітну плату медичним працівникам. Тобто в 2018 році нас чекає саме реформа первинної ланки. Ця реформа потребує теж фінансових вкладів, внесків, тому що для того, щоб ці первинні заклади запрацювали так, як потрібно, і щоб Національна служба здоров'я все-таки заключила з ними контракт, потрібно, щоб вони були нормально оснащені, відповідно до табелю оснащення, комп'ютеризовані, підключені до мережі інтернет, ну і всі, і ремонт приміщення, і зручність добирання, тобто факторів багато. За цим всім стоять кошти. Кошти з місцевого бюджету. Так, звичайно, це йдуть кошти з місцевого бюджету. В місті Хмельницькому це кошти з бюджету міста Хмельницького. В області з обласного? З обласного. Закладені вони. Будемо чекати все ж таки нового оснащення. Чи це ще під питання? Ну, справа в тому, що з обласного бюджету у нас фінансуються заклади обласного підпорядкування. Ті центри первинної медико-санітарної допомоги, які працюють в районах, в селах, вони будуть фінансуватися з районних, селищних, з бюджетів ОТГ. Тобто з обласного бюджету на фінансування оцих от змін первинної ланки кошти не передбачені. Значить, за стан медицини сільської будуть відповідати тергромади і займатися оснащенням також? З місцевих бюджетів. Угу. Все ж таки, які першочергові завдання стоять наступного року і на що піде левова частка бюджету у сфері охорони здоров'я? Ну, першочергові, як завжди, все-таки, може це буде трохи пафосно звучати, але профілактика і раннє виявлення хвороб. І хоч завдання першочергове таке, але левову частку бюджету все-таки з'їдає заробітна плата медичних працівників. Біля 75-80% тих коштів, які йдуть на охорону здоров'я, вони йдуть на заробітну плату медикам. І через те, оця зміна фінансування, яка має пройти на первинній ланці, вона, можливо, вирішить це питання. Тобто, працюєш краще, отримуєш більшу заробітну плату, працюєш гірше – меншу, не працюєш зовсім – можуть з тобою зовсім попрощатися. Коли на сесії обласної ради затверджували бюджет на 2018 рік, наша фракція, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи», вона виступила проти такого бюджету в тому вигляді, як він є. Чому? Я теж там виступав з приводу фінансування охорони здоров'я міста. Чому міста? Ну, по-перше, я начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. По-друге, я все-таки депутат від одного з округів міста Хмельницького. Через те на перший план стоїть місто. Хоча ми далі і області торкнемось. Але все ж таки бюджети області і міста, вони через те, що є міра відповідальності також різна, вони зіштовхуються. Ну, звичайно. То поясніть,
чому, з приводу чого була, був основний конфуз, скажімо так? Справа в тому, що на охорону здоров'я міста з обласного бюджету не передбачено в цьому базовому бюджеті ні копійки коштів. Жителі міста, вони є такими самими мешканцями області, як і мешканці інших населених пунктів, скажімо там, Нетішина, Славути, Кам'янця-Подільського чи інших міст. Тобто вони теж мають право на якусь частку від обласного бюджету. Це раз. По-друге, коли ми просили, тому що я звертався і на комісії, і звернення зареєстрував, про виділення коштів для фінансування деяких заходів охорони здоров'я міста, то мова йшла саме про Хмельницьку міську дитячу лікарню, Хмельницьку міську лікарню для дорослих і Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Поки мова йде про побудову Хмельницької обласної дитячої лікарні, багатопрофільної, такої, як вона має бути в обласному центрі, функцію такої лікарні в основному виконує наша Хмельницька міська дитяча лікарня. І от в мене є цифри за 11 місяців цього року. Близько 40% всіх пролікованих складають мешканці не міста. Тобто мешканці інших населених пунктів області. І якщо в минулі роки, в 15-му, в 16-му, все-таки нам виділяли по 3 мільйони на дитячу лікарню для медикаментів, хоча інфляція, і якщо в 15-му році 3 мільйони, це вже не ті, що були в 16-му, і в 17-му, відповідно, теж інше, то на 18-й рік нам не заклали на це абсолютно коштів зовсім. Міська лікарня. Міська лікарня, по-перше, на базі міської лікарні в нас працює обласне ЛОР-відділення. В обласній лікарні ЛОР-відділення немає, тобто теж приймають мешканців області. По-друге, дуже багато мешканців області, які приїжджають до своїх там, дітей, внуків, вони лікуються і в інших відділеннях міської лікарні. На них поширюється ота програма «Ліки на тумбочку», яка працює в місті. Тобто ми забезпечуємо цих пацієнтів самим необхідним. Шприци, крапельниці, знеболюючі, бинти. Це також видаткова частина, і також відповідно якоїсь компенсації з обласного бюджету ми не отримуємо. Інфекційна лікарня, вона вважається нашою міською, але вона по суті виконує функції обласної давним-давно і по своїх таких фінансовому вона фінансується з обласного бюджету. Але фінансується теж по такому якомусь залишковому принципу. Тобто, якщо залишаться гроші, значить приблизно так. Ми просили виділити кошти на придбання там холодильників, ліжок, м'якого інвентаря. Теж наша ця пропозиція була проігнорована. Я вас почула, у нас на зв'язку є глядач. Зараз ми послухаємо його питання і продовжимо. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас чуємо. Добрий вечір. Я хотів би питання задати пану Ткачу. Я слухаю вас. Скажіть, будь ласка, чи я міг би зараз вже договір заключати з терапевтом, сімейним лікарем, новим? Ми почули ваше питання. Я питання зрозумів, в принципі, я вже пробував пояснити, але, можливо, не дуже доступно. Все-таки підписна кампанія починається з 1 квітня. До цього часу ви можете визначитися своїм лікарем, з ким ви хотіли би лікуватися. Коли мені питають, як визначитися, це або по власних вподобаннях, може бути по рекомендації рідних, знайомих, по локалізації, якщо зручно добиратись. Тобто варіантів маса. Але поки що ми визначаємося, а з 1 квітня підписуємо договір. Але якщо ми перед ефіром говорили, якщо в людини є потреба вже звернутися до лікаря, то однією заявою можна це вирішити, щоб до квітня обслуговуватись того лікаря, якого вже обрали. Так, є такий документ юридичний, це основи законодавства України про охорону здоров'я, який передбачає вільний вибір лікаря. І якщо лікар з якихось причин не влаштовує, то пацієнт, написавши заяву на ім'я головного лікаря, може змінити свого лікаря.
Дякую за відповідь і продовжимо далі. Ми говорили про конфлікт такий в бюджетоутворенні між області і містом. Як це питання буде вирішувати? Чи буде воно потім розглядатися? Ну, ми все-таки сподіваємося, що при наступних переглядах бюджету буде ж розподіл вишків і формування бюджету на друге півріччя. Можливо, наші побажання все-таки будуть враховані. Є ще одне таке конфліктне питання – це все-таки створення відділення гемодіалізу на базі міської лікарні. Неодноразово пацієнти з хронічною нирковою недостатністю звертались і до міської влади, і до обласної влади з приводу створення такого відділення на базі міської лікарні. Мова йде про те, що, по-перше, мешканці міста, вони обслуговуються в обласній лікарні, можна теж так сказати, по залишковому принципу, тобто третя, четверта зміна, і їм доводиться добиратись додому вже серед ночі. Звичайно, що таке відділення, воно б вирішило це питання. Крім того, є дуже багато нарікань на якість медичної допомоги, на лабораторні обстеження після сеансу гемодіалізу, на обладнання, яке стоїть в обласній лікарні і філіях цього відділення. Через те пацієнти звертаються з проханням створити таке відділення, а для цього потрібно всього-навсього зробити перерозподіл державної субвенції, яка йде для цих пацієнтів, на міський бюджет. Тобто та частина, якщо ми забираємо там 60, зараз у нас 66 пацієнтів таке. Це по місту. А субвенція виділяється на кількість хворих, яким потрібна процедура? В області. Це десь біля 230 пацієнтів. І просто треба частину відправити на місто на ту кількість осіб, яка буде? Пропорційно кількості обслуговуваних пацієнтів. І при умові перерозподілу субвенції, тому що міський бюджет сам отакого відділення він потягнути не може. При умові перерозподілу субвенції ми готові створити окреме відділення. Коли мова йде про обладнання, яке постачається, і розхідні матеріали, ми готові теж оголосити відкритий прозорий конкурс, відповідно до яких фірма, яка б виграла це, цей конкурс, вона зайшла і надавала якісну медичну допомогу пацієнтам. Теж оця вимога, це побажання від пацієнтів, вона теж не була врахована. І, в принципі, ми завершуємо ремонт приміщення, в якому мало би бути створено це відділення. Чи воно буде створено, чи це все-таки буде філія від обласної лікарні, поки що відповіді немає. А як взагалі йдуть з цього приводу перемовини? В чому головне питання для розподілу цієї субвенції? Ну, основні аргументи – це все-таки про те, що це третинний рівень надання медичної допомоги. Ну, тут наші опоненти дещо лукавлять, тому що це є не вторинний і не третинний, це є окремий вид допомоги, який може надаватися як і на базі міських закладів, так і на базі обласних. І навіть в практиці України є на базі районних центрів, таких крупних районних центрів, типу Білої Церкви, Броварів, де працюють автономні окремі відділення гемодіалізу. Законодавством передбачено такий перерозподіл, тобто ми не просимо чогось надзвичайного. Є постанова номер 11 Кабінету міністрів України, яка передбачає перерозподіл субвенції між державної субвенції між обласними і місцевими бюджетами. Ну і наступний аргумент – це все-таки, що якщо частину коштів перерозподілять на міський бюджет, то не буде вистачати коштів для обласних мешканців. Знову ж, але такого логічного логічно цього не може бути, тому що ми ж не вимагаємо там якогось збільшеного фінансування. Чисто пропорційно, скільки на мешканця області, стільки на мешканця міста, тобто пропорційний перерозподіл субвенції. Це питання є пріоритетним на наступний рік? Ну, це питання було, є, я думаю, ще залишиться ще й на наступний рік. Ще є таке питання, яке хвилює наших телеглядачів, це все ж таки побудова нового корпусу. Чи бюджет, який був прийнятий, зрушить все ж таки це питання у наступному році з тої точки, на якому воно зараз просто стоїть? Не рухається поки що. Ну, ми, як депутати обласної ради, на минулих сесіях обласної ради в 2017 році прийняли таке рішення, що побудова багатопрофільної обласної дитячої лікарні є пріоритетом.
А той проєктно-кошторисна, та проєктно-кошторисна документація, той кошторис, який був, він був десь 3-4-річної давнини, вона вимагала перегляду. Відповідно, за ці роки збільшилась вартість будівельних матеріалів, змінилася вартість робіт. Зараз вартість побудови такого лікарні він буде вартувати десь біля 30 мільйонів гривень. Відповідно, таких коштів в обласному бюджеті немає, і в базовому бюджеті області кошти на початок будівництва, скажімо так, поки що не передбачені. Але все ж таки, просто цей новий корпус, він має вирішити питання відділення дитячої онкології. Ми вже не раз з вами в цій студії про це говорили. Тобто, наразі і це питання вирішенню наступного року не підлягає? Питання дитячої саме онкології, тому що в нас є два паралельних питання. Є дитяча онкологія і дитяча онкогематологія. Так. То питання дитячої онкології ми, в принципі, погодили із департаментом обласним, із обласним онкодиспансером. І 5 дитячих ліжок онкологічних, які зараз знаходяться на базі дорослого онкодиспансеру, вони будуть відкриті, перепрофільовані в нашій міській дитячій лікарні. Тут затримка просто за тим, що все-таки ці діти потребують трохи кращих умов перебування. І в нас зараз в відділенні дитячої хірургії міської дитячої лікарні проводиться ремонт. Як тільки цей ремонт буде завершено, 5 ліжок ми плануємо перепрофілювати під ліжка дитячої онкології. А от питання дитячої онкогематології, воно, в принципі, залишається невирішеним. На кошти на ремонт відділення там, де воно знаходиться зараз, передбачені. Ну, але там не вистачає ні місць, ні боксованих палат. Хоча таких палат немає в нас і в міській дитячій лікарні. Тобто, коли мова йшла про те, щоб перевести, відкрити, в нас теж таких умов немає. І для того, щоб їх створити, теж треба час, кошти і бажання. Але кошти є? Кошти поки що на це не передбачені. Кошти передбачені на ремонт відділення на базі обласної дитячої лікарні. Хоча чисто логічно, відділення онкогематології, онкології, хірургічне відділення, реанімація, вони мали б знаходитись десь всі в одному закладі. Там. Дякую, пане Борис. У нас на зв'язку є глядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ми вас чуємо. Доброго вечора вам. Скажіть, будь ласка, до кого мені звертатися, щоб отримати путівку на санаторне курортне лікування? Це я лікуюся завжди в обласній лікарні, а сам проживаю в районному центрі. Не зовсім зрозумів. Яку путівку? Людина лікується в обласній, я проживаю в Озерні. Але про путівку, яку путівка мова йде? Проживаю в районному центрі, але лікуюся в обласній лікарні завжди. Так. Санаторний курорт. Ага. Так, мені в самотньому треба путівку. А, в санаторій, так? Так. В санаторій. Значить, дивіться, якщо мова йде про путівки на санаторно-курортне лікування, то сімейний лікар за місцем проживання, в принципі, оформляє ці медичні довідки, медичну карту для санаторно-курортного лікування. А самі путівки, якщо вони є в наявності, якщо людина підпадає під пільгове забезпечення путівками, видає управління соціального захисту чи департамент, там, де є департамент. По місцю проживання. По місцю проживання. Я хочу, щоб ми з вами... Добре, дякую. Дякую всього вам найкраще за дзвінок. Якщо і у вас, шановний глядач, виникли питання, телефонуйте, долучайтесь до розмови. Отож, минулого року було дуже багато питань з приводу того, що все ж таки галузь недофінансована, що багато питань рівня державного так спустили до місцевого самоврядування і залишили на плечах. Цього року виявляється так само? Галузь недофінансована і вона залишиться недофінансована ще тривалий час. Єдине, що можливо зміниться в цьому році, це все-таки фінансування первинної ланки, воно зміниться і сподіваємося, що зміниться на краще. І коли ми говорили про фінансування там закладів міста,
то як депутат все-таки обласної ради не можу не сказати, що в принципі групою депутатів-медиків створена концепція розвитку Хмельницької обласної лікарні. В принципі, це один з таких центральних закладів охорони здоров'я області. І, звичайно, що обласна лікарня теж недофінансовується в значній мірі. І часом буває, що по оснащенню деякі районні лікарні стоять навіть краще за обласну лікарню. Через те розроблена така концепція фінансування. Коли в минулому році в нас виділялись кошти на фінансування одного з відділень обласної лікарні, то мова йшла про те, що давайте ми кожного року будемо забезпечувати так от по одному відділенню, по якихось пріоритетах виставляти і кожного року по одному відділенню оснащувати, фінансувати. Ну, знову ж, в цьому році цього не передбачено. На модернізацію чи оснащення, чи хоча б оновлення апаратури, яка вже давно свій ресурс вичерпала, поки що кошти не передбачені. Зараз ми повернемося до цього питання. У нас є ще один на зв'язку глядач. Добрий вечір, ми вас чуємо. Алло? Алло? Задавайте ваше питання, ви в ефірі. У мене таке запитання. Я хочу запитати пана Ткача, коли буде все ж таки вирішено в місті і загалом в області питання електронного запису до поліклініки, маю на увазі амбулаторії вже зараз називається. Тому що от такий явний приклад, що я записувався вчора буквально до стоматолога, до третю поліклініку нашу міську Хмельницьку, і мені сказали, ви що не в своєму розумі, коли прийшов до стоматолога, в мене навіть комп'ютера немає. Але розумію, що про це питання дуже багато точиться і так далі. І мені цікаво, обласний бюджет чи якісь інші програми передбачають запровадження нормальної черги, щоб мені не казали, що я в своєму умі. Дякую. Дякуємо вам за ваше питання. Дякую за питання, воно дуже актуальне. Тим більше враховуючи зміни на первинній ланці. Ну, по-перше, стоїть питання дійсно комп'ютеризації. Кожне робоче місце лікаря, це не обов'язково одного лікаря, воно може бути там одне на двох чи на трьох, в залежності по змінах роботи, але воно має бути комп'ютеризоване. В цьому році ми в місті Хмельницькому частково комп'ютеризували, по-перше, там реєстратури, кабінети статистиків, кабінети завідуючих амбулаторій і запровадили систему електронного запису. Звичайно, що ця система працює дуже недосконало. Потрібно, по-перше, її вдосконалювати, по-друге, все-таки проводити роз'яснювальну роботу з мешканцями міста. Тому що все-таки жива черга під кабінетами лікарів створюється. Як правило, якщо хтось з пацієнтів записався через електронну чергу, то його просто-напросто не пропускають, бо на свій час, на який він записався. Тут ми проводимо роботу з медичними працівниками, щоб вони все-таки тим, хто записався через електронну, давали якийсь пріоритет. Тобто підійшла його година прийому, значить, якщо жива черга таки є, то значить він проходить поза чергою. Крім того, в бюджеті міста, в проєкті бюджету, тому що сесія міської ради відбудеться тільки завтра, передбачено 1 мільйон гривень на комп'ютеризацію всіх заходів первинної медичної допомоги. Тобто стоматологічна поліклініка сюди ще не буде входити, але всі амбулаторії і всі центри первинної медико-санітарної допомоги плануємо в першому кварталі 2018 року комп'ютеризувати для того, щоб до 1 квітня, коли вже потрібно буде підписувати декларацію між пацієнтом і лікарем, комп'ютер вже стояв на кожному робочому місці лікаря. Так, і напевно роботу з фахівцями також треба проводити, бо якщо людина приходить по електронній черзі, а лікар їй каже, що з розуму зійшли, ну це питання виховання того самого лікаря. Це насправді просто дуже розповсюджене таке явище, коли лікарі, вони деколи здається, що вони самі не сприймають цю систему. Ну так і є, тому що є частина медиків, яким зручно йти по тій накатаній схемі, яка вже працює, і щось нове, яке впроваджується, звичайно, що його треба освоїти, з ним треба вміти працювати. Якщо йому важко, то він, звичайно, що зустрічає це не дуже доброзичливо. У нас на зв'язку є ще один глядач, давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Алло,
Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Ткач, скажіть, будь ласка, а чому не залучається до міського управління, чи там до міської медицини, чи до обласної, а руйнується шпиталь в Ракові, мікрорайон Раково? Да, питання. Це бюрократичні питання там, чи, да, чи неможливо їх вирішити їх? Я дякую за питання. Питання не вирішується на місцевому рівні, тому що приміщення шпиталю і земля, на якому ці приміщення знаходяться, це є власність Міністерства оборони. І десь на рівні Міністерства оборони якраз погодження про передачу цих приміщень і земельної ділянки, на яких ці приміщення знаходяться, погодження на рівні міністерства немає. Місто вже неодноразово виявляло бажання, що вони не проти взяти на себе ці приміщення, хоча зараз з кожним роком вони стають все гірші і гірші, вони руйнуються, вони не експлуатуються і приходять в негодність, і можливо, що скоро там вже не буде що й брати на свій баланс, але погодження на рівні Міністерства оборони немає. Поки що. Поки що. Зате в бюджеті загальнодержавному, який був прийнятий на наступний рік, вперше заклалися кошти на трансплантацію. Вперше в Україні. Чи є відклик в нашій області, в місті на цю програму? Ці пілоти, які будуть запускатись, чи на Хмельниччині якось планується все ж таки? Ну, по-перше, ви дійсно правильно сказали, що це все-таки пілотні проекти. В яких саме регіонах вони будуть реалізовуватися, поки що я не можу сказати. Але пацієнти є скрізь, база має бути одна, чи це якось буде хоча б на рівні повідомлень людям це питання вирішуватись, можливо, якась черга буде, ну… Є якась інформація взагалі, як це буде? У нас немає поки що законодавства про трансплантологію. Воно періодично виноситься на засідання на сесії Верховної Ради, але повертаються на доопрацювання через те, що кошти виділені, це вже добре, але без відповідного законодавства трансплантація розвиватись не може. Це по-перше. По-друге, все-таки, якщо мова ввести про трансплантацію органів, то оце якраз третинний рівень. І це все-таки рівень обласної лікарні. І обласна лікарня в нас непогана, хоча, я казав, деяке оснащення потребує оновлення і модернізації, але фахівці достатньо кваліфіковані і підготовлені. І якщо десь би була мова про трансплантацію саме на Хмельниччині, то основою, базою для цього могла би стати Хмельницька обласна лікарня. І ще питання, яке вже має початок цього року, але має бути вирішено наступного, це питання хоспісу. Все ж таки, хто візьме на баланс його? Це буде місто чи область? І чи закладають кошти на це? І як, чого чекати наступного року? Це може бути хоспіс і в місті, і в області, тому що такі заходи, вони є такі востребовані, і першочергові, і вони можуть бути, і міський хоспіс може функціонувати, і в області може бути кілька таких хоспісів в різних регіонах області. Під кінець 2017-го ми якраз підійшли до обговорення цього питання. Обговорення питання створення хоспісу в місті. В нас є кілька приміщень, які ми розглядаємо в плані створення хоспісу. Поки що кошти на їхній якийсь ремонт, реконструкцію не передбачені, але є обіцянка від нашого фінансового управління, що в березні місяці ці кошти будуть виділені. Ну, звичайно, що хоспіс – це таке дороговартісне і лікування, і перебування, яке залучає і багато різних фахівців різних сфер, тобто це не тільки медики, це і соціальна допомога, і психологи, і духовники. Через те ми звернулися на нашому сайті і в соціальних мережах до благодійників, до підприємців, до всіх небайдужих з проханням долучатися матеріально.
На нашу радість все-таки люди відгукнулися. Порада поки що не з матеріальною допомогою, а з допомогою власними руками. Сказали, що хоспіс запрацює, ми готові волонтерити, ми готові долучатись до роботи. Ну і ще хотів би дещо про хоспіс, тому що є мова про хоспіс ведеться і від управління соцзахисту, і від управління охорони здоров'я. Це різні речі. Все-таки хоспіс – це медичний заклад, в якому мають гідно, без мук доживати важко хворі, невиліковно хворі люди. І той хоспіс, про який веде мова управління соцзахисту, це заклад, в якому доживають одинокі люди глибоко такого похилого віку, які не мають де дожити. Оце для них останній прихисток в плані доживання. А хоспіс як заклад медицинський – це заклад, в якому надається і медична допомога, і соціальна, і психологічна, і духовна. Дякую, пане Борис, за те, що сьогодні завітали в нашу студію, відповіли на питання. Усім телеглядачам я сьогодні дякую за увагу. Чим потішить нас бюджет міста, ми дізнаємося завтра. Як будуть розподілені і на що вистачить грошей, ми про це будемо вже говорити наступного року. А завтра у цій студії ми будемо говорити про бюджетні принади Хмельниччини. Отож, долучайтеся у 18.25 на каналі «Поділля Центр. Щобудня». До наступних зустрічей!